Новорічну історію із захоплюючим сюжетом подарували дергачівцям у місцевому будинку культури. Спектакль «Новорічний фейерверк» зібрав повну залу глядачів. Радості, щастя, чуда ждуть не тільки діти, але й батьки. Тому у нас завжди аншлаг. І дорослі, і діти із захватом спостерігали за новорічним шоу на сцені. Це був не традиційний спектакль із Дідом Морозом і Снігуронькою, а сучасна історія із використанням мультимедійних технологій, складною, дуже красивою сценографією, яскравими стильними костюмами. Здравствуйте, родные! Сейчас! Скажите, мой друг Панда уже с вами? Приветствуйте, да, мой друг! Хорошо, тогда лады, рассказывай. Юні актори із дитячого театру «Арт-компанія» розповіли, грати у таких спектаклях – одне задоволення. Можна імпровізувати і навіть закидати глядачів сніжками. Довго хожу на театральний, і от ці всі штучки, які... что это делал. Я их придумал сам, но некоторые мне помогала наш учитель Тетяна Алексеевна. Керівник дитячого театру «Арт-компанія» Тетяна Кузьменко із гордістю розповідає про своїх учнів. Хоч ще зовсім юних, але вже таких талановитих акторів. Щороку, коли їх однолітки відпочивають на зимових канікулах, «Арт-компанія» працює, дарує дергачівцям святкові новорічні вистави. Тетяна Кузьменко пророкує своїм учням успішне мистецьке майбутнє. Адже вони змалку не лінуються працювати над собою і розвивати свої акторські здібності. У нас впереді ще дуже цікаві ролі зі всіми. І працювати з такими дітьми цікаво дуже. Вони і схватують, вони хочуть, вони горять. От вони імпровізували навіть сьогодні. Те, що навіть на репетиціях не завжди виходить, але коли приходить кураж такий, на сцені. Вони люблять сцену всі, і я за це їх дуже люблю. Максим Квітка, виконавець ролі Кошія, долучився до арт-компанії 5 років тому. І каже, жодного разу не пошкодував, що майже весь свій вільний час присвячує сцені. Найперший мій новогодній спектакль – це «Огонь, вода і медні труби». Тобто, грав я не дуже велику роль, ну, помічник так, там, тобто, скоморох. Вот. Ну, а потім чуть більше в'язувався, все, тобто ролься більше. А от Захар Маслій у арт-компанії – новачок. Проте талант хлопця відмічають і педагоги, і глядачі. Панду у новорічному спектаклі він грає дуже переконливо, а головне – смішно. Нехай увагу вас займає моя тітушка. Не знаю, як вас звати, величать. Чого? Ви з інтерної краю попав. Тут у всіх одинакові імена. Достопочтенный дядюшка Цюа и достопочтенная тетушка Цюа. Син, не вонзу во мне, не задачливому путнику. Где найти Синегурочку? Что тебе надо? Что мне не надо? Мне надо Синегурочку. Очень поздно пришел, а все остальные уже освоились, знали свою роль, а мне надо было быстро учить и еще язык коверкать, улыбаться постоянно. И сложно еще было освоиться с коллективом, потому что новый коллектив, я их вообще не знал. Арт-компанію юних талантів розбавив у новорічному спектаклі вже досвідчений актор Дергачівського народного аматорського театру імені Деркача Сергій Гузенко. Баба Яга у його виконанні була справжньою зіркою свята. Справді бабушка Яга була діджеєм. На веселой дискотеке бабка круто сводит треки. Ёлки, шишки, девчонки и мальчишки. Бабушка замутит шоу, всем помогит хорошо. Новорічний спектакль у Дергачівському будинку культури став для глядачів справжнім феєрверком яскравих емоцій. І діти, і дорослі дякували юним акторам за свято, яке панувало і на сцені, і в глядацькій залі. Я навіть не ожидала, що там буде сильно таке... современное все. Я думала, как обычные старые спектакли, как раньше. А оказалось, что это очень даже было интересно. Я обычно, когда я ходила на спектакль, мне не очень нравилось. А сейчас я пошла, я в восторге.
Нам дуже сподобався спектакль, очень понравилось. Особенно, як Дед Мороз разговаривал по скайпу, современный такий сучасний Дед Мороз. І нам дуже сподобалось. Спасибо всім діткам, які участвували, які зробили такий праздник. Ми об этом знаємо.